стартує другий тайм матчу між командами «Восток» та «Юбісофт». І, як на мене, дуже цікавий матч, не дивлячись на рахунок. 1-0, нагадаю, перемагають «Юбісофт», а ось «Восток» шукає свою гру і постійно атакує. Так, такий досить хиткий, як на мене, рахунок, тому що він може змінитися у будь-який момент, у будь-яку секунду, і не потрібно, скажімо так, розслаблятися у нас Юбісофту, а Востоку навпаки потрібно дотискати свого суперника і зрівнювати рахунок у сьогоднішньому матчі, що й робити гравці у червоній формі, тим часом перехоплення від жовтих, але не порозумілися між собою Герасимов і Опанасенко, тому м'яч покидає межі поля і повертається до червоних. Іван Горішков кидає від воріт. Торопов. Непогано Олексій закидав на партнера, але трішки сильно виконав цю передачу. Олексій і не зумів швець Роман наздогнати. М'яч. Апанасенко. На Герасимова, але Ярослав помиляється. І м'яч вже Горішкова в руках. Розігрують «Восток». Змішають червоні, як ми бачимо. Хочуть забити перший м'яч. Але Герасимов на перехопленні грає. Опанасенко зараз з м'ячем обігрує. Він гравця у червоній формі, але тут же м'яч повертається до «Востоку». І тепер атакують вони. Ну, як на мене, зараз «Восток» як ніколи близький до того, аби забити свій перший гол в цьому матчі, і все більше і більше набирають обертів червоні, і зараз «Юбісофту», мені здається, буде важкувати трішки. Не точна передача від Герасимова. Ну так, але потрібно зібратися гравцям вже в цій формі, тому що рахунок то поки що на їхній користі. Потрібно показувати ту гру, яку вони показували у першому таймі, і тоді все буде добре для «Юбісофту». Що ж, Герасимов з м'ячем. Шукає він очима своїх партнерів по команді, але не проходить його передача на Опанасенка. Тим не менш, м'яч залишається у «Юбісофта», тут Опанасенко бореться із Торопом, і м'яч покидає межі поля, і аут буде виконувати знову ж таки Шовкін. Герасимов із м'ячем. Чекає він на свисток арбітра. Під удар виконував передачу на Опанасенка, але не точно пробив капітан «Юбісофту». І знову Горішко вводить м'яч, і знову «Восток» розпочинає свою атаку. Чекаємо, коли ж ця атака буде результативною. Ось зараз не вдається удару Щербака Олександра. Так, і тепер вже дуже нервують у нас гравці у червоній формі, тому що видно, що хочуть вони завдати цього влучного пострілу по воротах «Юбісофту», але поки що не вдається їм цього зробити. Але, можливо, зараз якось протистояння сімок між собою, і м'яч все ж таки у червоних. Штрафний удар будуть виконувати гравці команди «Восток». Великий розбіг бере Школенко Олександр і завдає удару, і фактично під Опанасенко м'яч прилетів. Таке враження, що підстрибнув капітан, але, на щастя, на місці був голкіпер Сергій Балежинський. І одразу ж старається пресувати свого суперника «Востоківці», і переходять знову у атаку, але не вдається їм зберегти м'яч, і він повертається до жовтих. Опанасенко із м'ячем віддає праворуч на Зураба. Той повернувся на поле, замінивши Герасимова. Знову капітан жовтих із м'ячем. Олексій на Зураба. Зураб пішов ближче до лівого флангу, і тут, як тут, відкривається Опанасенко. Зураб закидає, і Горішков кидає на Школенка, але Олександр невдало приймає м'яч. Титов закидає на Зураба, але перехоплення від Щербака. Олексієнко розстрілює і заробляє Олександр Кутовий. Один із найактивніших
найактивніших у своїй команді Олександр. І дійсно додає він свіжості Востоку. Можливо, зараз все ж таки після цього кутового підключився голкіпер Востоку і завдавав удару по воротах Вележинського. Ще одна заміна відбувається у нас у команді Восток. На поле повертається 13-й номер Стас Добриневський. І знову м'яч беруть у своє володіння гравці команди Восток. Добриневський на Алексєєнка. Ну, занадто сильно Олександр віддав цю передачу. Незважаючи на швидкість Станіслава, не зумів наздогнати м'яч Добриневський. Тим часом уже Зураб в атаці, розвертається. І шанс на контратаку, але тут же Ковалевський нейтралізує небезпеку. Як же зараз гостро грають у нас обидві команди у центрі поля. І бачимо, що арбітр вирішив заспокоїти команди, показавши на штрафний удар для команди Ubisoft. Що ж Тітов віддає на лівий фланг на Зураба, одразу ж включається Опанасенко, виходить Горішков, але поки що вдається зберегти м'яч команді Юбісофт. Олексій з м'ячем, ввозить він одразу на собі двох гравців, віддає на Тітова, той повертає на Ковалевського, Ковалевський знову на Опанасенка, і треба заспокоїти трішки гру Юбісофту, чим вони зараз і займаються. Взяти м'яч під контроль, змусити Восток піднятись високо для пресингу і потім на контратаці, можливо, зловити їх. Знову Опанасенко із м'ячем, завдавав він ще одного удару по воротах Горішкова, але той, як завжди, на місці. Алексєєнко розводить руками Олександр, тому що немає підключення у партнерів у нападі. Потрібно діяти так повільно, але точно. Тим часом ми бачимо, що показує у нас капітан Ubisoft на те, що беруть вони тайм-аут. І, можливо, правильно вирішують жовті, тому що, як уже казав Олександр, потрібно заспокоїти гру Ubisoft і заспокоїтись самим, тому що досить жваво зараз взялись червоні, і щоб трішки дійсно рахунок би був уже 1-1, але побачимо, як буде у нас проходити гра після тайм-ауту, і бачимо, що радяться між собою обидві команди. Ну і цікаво ще й те, що рахунок то на табло 1-0, а це означає, що в будь-яку хвилину чи то Восток, чи то Ubisoft може перевернути хід гри, і тим цей матч і цікавий для нас. Побачимо, чи зможуть червоні дотиснути суперника в останній половині другого тайму. Продовжуємо. Опанасенко на Герасимова. Ярослав помічає Зураба. Зураб розвертався, але в оточенні трьох гравців суперника важкувато щось вдіяти. І відбирають м'яч червоні. Але тут же повертається круглий до жовтих, до Юбісофту. Опанасенко виконує кутовий і чомусь вирішує він повернути м'яч червоним. Торопов пішов у фланг непогано, і простріл від Романа Швеця, але чомусь ніхто не замкнув цей простріл, доволі хороший простріл. Ще один аут для команди Ubisoft. Герасимов виконує таку собі діагональку на Зураба, той одразу ж його помічає, але не тут-то було, і добре грає зараз Стас. Ну і ще один момент від Ubisoft'у, атака ударом завершується від Опанасенка, і це позитивний момент для жовтих. Занадто високо закидає Герасимов. Не зумів би там Олексій наздогнати цей м'яч. Покидає м'яч у нас в межі поля. І від воріт буде виконувати капітан червоних. Горішков розпочинає нову атаку Востоку. Торопов на Олексєєнка, але проблема з прийомом трішки у Олександра.
Ні, ж повертається до Ubisoft'у і тут же вони його втрачають. Герасимов не встиг на м'яч і віддав його буквально Горюшкову. Виконує вкидання Іван. Знову Олексієнко з м'ячем. Непогано зміщується в центр і пробивав, але удар то його заблокував. Зураб по флангу на Герасимова. І контратака від червоних. Розігрувати потрібно такі моменти і не забиває дивом Роман Швець. Відзначимо голкіпера Юбісофту Сергія Балажинського. Молодець, не розгубився і вчасно вийшов з воліт. Холоднокровно зараз зіграв з голкіпером Юбісофта і врятував свою команду. Тим часом залишилось зіграти командам 10 хвилин і тим цікавіше стає дивитися сьогоднішній матч, тому що дійсно не знаю я, як він закінчиться. Рахунок такий нестійкий, як на мене, і може змінитись у будь-яку секунду. Олексєєнко виконує вкидання з ауту і м'яч одразу ж таки переходить до Балажинського. Далеко на Зурава зіграв зараз Балажинський, і тут же Іван підключився Горішкові і врятував свою команду, здійснив сейв. Бондаренко на Станіслава Маторкова. Олексій далі на Олександра Олексєєнка і підключається. Знову ж таки 13-й номер забігає, але занадто сильні передачі партнери віддають на Добриневську. Дійсно, не встиг він на цей м'яч і знову таке далеке вкидання від голкіпера Юбісофту. Обмінюються голкіпери такими собі передачами і арбітр сигналізує про штрафний удар для Востоку. Олексєєнко буде виконувати цей штрафний. Розбігається Олександр. Відпасовує, але це легко прочитав Тітов. Зупиняється Тітов, роздивляється, куди краще віддати свою передачу, але нічого кращого не вигадує, як повернути м'яч у захист, тому що дійсно там дуже багато було вже гравців у червоних футболках і щось створювати було, як на мене, неможливо. А зараз, можливо, будуть атакувати у нас гравці команди «Восток», але не вдається їм це зробити. І Юбісофт повертає м'яч собі. Олексєєнко на м'ячі перший. Віддає він лінійну передачу на десятку. Той на Тітова. Тут далі такий сумбур відбувається у нас у штрафному майданчику жовтих, але вдається їм перехопити м'яч і перевести його до ауту. Виконують вкидання жовті. Знову ж таки, здається, що потрібно заспокоїтися зараз Юбісофту і, можливо, навіть створити якийсь новий момент, що вони роблять біля воріт Горішкова і ще один кутовий для Юбісофту. І Зураб його буде виконувати. Зараз шанс мають жовті, аби подвоїти свою перевагу, але відзахищались зараз червоні. І в останній момент тут Ковалевський буквально вибив м'яч з-під ніг Школенка. Зураб в атаці. І молодець Іван Горюшко все ж таки рятує свою команду, тому що м'яч в дальній кут летів. Як же здорово зараз хотів побити одразу двох гравців Олексєєнко, але, на жаль, для Олександра досить добре зіграли у захисті гравці у жовтих футболках. Тим часом бачимо, що напружується у нас ситуація, грати залишилось ще 7 хвилин, емоції зростають, червоні продовжують атакувати, але знову ж таки не все їм вдається і поки що лише аут для червоних. Ми бачимо, що Іван Годюшко практикує стиль Мануеля Нойера, любить підключати цей голкіпер до атак своєї команди і тим цікавіше цей матч стає. Ух, зараз удар. Здавалося, що ворота м'яч летить, але, на щастя, для Юбісофту повз. Тим часом повертається капітан Жовтик у нас на поле, виходить Олексій, емоції просто вже зашкалюють на сьогоднішньому полі.
Торопов там поборовся, але заробляє лише аут для своєї команди Олексій. І Бондаренко його буде розігрувати. Нашколенка відпасовує і пробиває Олександр. Влучає м'яч в сітку. Потрібно зараз трішки зачекати і повертається вже м'яч у гру. Залишається у нас 5 хвилин ігрового часу для того, аби змінити рахунок на табло, тому що він незмінний ще в першому таймі. Ubisoft забив доволі конфузний гол, і після цього команди вирішили не забивати. Хоча атакують доволі гостро, і зараз Зураб це продемонстрував. Бракує влучності трішки Ubisoft'у в даному моменті. Ну так, але тим не менш, хоча рахунок у нас дійсно такий 1-0, але гра дуже цікава і подобається, як грають сьогодні обидві команди. І поважимо все ж таки, як закінчиться сьогоднішній матч. Грати залишилось 5 хвилин, тим часом Ubisoft знову атакують, Зураб із м'яча. Розганяє він атаку своєї команди, виходить одного другого, але бачимо, що повернулись уже повністю червоні всім складом у захисті. Відіграли вони цей момент і не вдалося Ubisoft'у створити щось біля воріт Востоку. Знову на м'ячі збиває він Зураба, арбітр не сигналізує, пробиває Алексєєнко, і емоції просто вже зашкалюють у нас на футбольному полі. Зураб знову з м'ячем, прислугує його Титові, забирає м'яч. Неточний пас в дотик зараз послідував від Щербака. Тим не менш м'яч залишається у Востоку, і треба атакувати червоним. І Зураб спокійно зберігає м'яч, вирішив не поспішати нікуди Зураба біля Швілі. Дуже здорово зараз він обігрує гравців команди Восток, а тим часом бачимо, що апелює Горішков до арбітра. Арбітр вказує на штрафний для жовтих. А ні, все ж таки аут для Ubisoft'у. І Зураб виконуватиме. Можливо, зараз треба зберегти м'яч і відпасувати назад Зурабу, але вирішив все ж таки на Герасимова спрямувати цю передачу. Ярослав пробиває і навіть наздоганяє м'яч, але Горюшку легко забирає круглого і відразу ж запускає Щербака. Перехоплення від Титова і біжить Олексій вперед. Ну, зараз у нас розпочинаються найемоційніші хвилини у грі. Нервові зараз секунди біля воріт Івана Горішкова, але він холоднокровно рятує свою команду і навіть розпочинає нову атаку для Востоку. Але не вдається Востоку якнайкраще зіграти в атаці, і м'яч знову повертається до жовтих. Панасенко діє непогано з м'ячем, але його одразу забрали м'яч. Помовчати нам з Діаною, тому що гравці Востоку сказали все за нас своїми емоціями. І ну, я скажу, що не менш конфузний гол після того, як м'яч відлетів у штангу, забиває Восток. Щербак Олександр забиває. Порушення правил від Титова. У нас до арбітра гравці команди Восток, і трішки бійка би навіть розпочалася, але слава Богу, все заспокоїлось і повертаємось ми до нашої гри і продовжуємо працювати гравці у червоній формі. Рахунок 1-1, зіграти залишилось ще 2 хвилини, і я думаю, що може змінитися рахунок ще не раз у сьогоднішній грі, тому що емоції дійсно просто зашкалюють і дві команди налаштовані серйозно. Зураб із м'ячем. Очевидне порушення правил на Зурабу зараз. І жовта картка Щербаку. І відразу ж Школенко Олександр виходить. Замість Олександра Щербака. Менше 2 хвилин у нас залишається. І все ж таки Восток змогли зрівняти рахунок. Фактично під кінець гри
І зараз будь-яка з команд може легко вирвати перемогу. Так, але зараз непоганий шанс у нас для Юбісофту, тому що такий небезпечний штрафний. І застряг м'яч поміж двох гравців Востоку. На мить здалося, що він просто зник кудись. Пощастило зараз. Опанасенко із м'ячем. Пробує він обіграти одного із гравців Востоку, але це йому не вдається. І Алексєєнко із м'ячем. Знову Алексєєнко його пресингує, Опанасенко. Горюшко віддає точну передачу. Зараз красиво дуже грають червоні, але Титов дуже хороший у відболі зараз. Рівень гри показує Олексій. І Зураб на ударній позиції. І забиває Зураб Абеліашвілі. Другий м'яч для своєї команди. Друзі, це нереально. Останні секунди гри пішли. І все ж таки Ubisoft підтверджує статус лідера турнірної таблиці. Неймовірна розв'язка. І що ж, ми вітаємо все ж таки команду Ubisoft у цьому нервовому матчі. Вони все ж таки перемогли 2-1.